Доброго дня! З вами Олеся Халецька і розпочинаємо нашу покрокову інструкцію ознайомлення з приладом Smart Life. Отож, прилад Smart Life. Якщо ви дивитесь нашу інструкцію, значить у вашій домашній аптечці вже з'явився маленький лікар, такий як прилад Smart Life. Як включити прилад? Це насправді дуже просто. Ми просто натискаємо на кнопку «Увімкнути», і в нас загорається екран, який пропонує кнопками «Вверх-вниз» вибрати нам розділ «Меню». Ми заходимо в цей розділ і підтверджуємо кнопкою «Підтвердити». Коли ми обрали потрібну нам програму, ми просто натискаємо на кнопку «Запустити», і у нас починає горіти модуляція. Таким чином вона нам показує, що прилад працює. Ми ставимо прилад біля себе і вже можемо лікуватися. Коли наша програма лікувальна закінчиться, тоді прилад автоматично вимкнеться сам. І ми побачимо, що модуляція більше не працює. Отож, за допомогою приладу Smart Life ми можемо вирішити будь-яке питання зі здоров'ям, просто вмикаючи прилад на потрібній нам програмі кожного дня. Головне не забувати увімкнути прилад, пам'ятати про те, що він потрібен нам для того, щоб відпрацювати свою програму. Прилад має відповідно всі функції, які дозволяють нам покращити стан свого здоров'я. Більш детально про це ви вже ознайомлювалися в наших розділах і матеріалах про сам прилад, про метод частотно-резонансної терапії. І для того, щоб користуватися приладом якомога комфортніше, потрібно дотримуватися всього лише декількох простих правил. В першу чергу, вмикати прилад кожного дня і дивитися, слідкувати за тим, щоб ваш прилад був заряджений. Якщо ваш прилад розряджений, ви маєте зарядний пристрій, підключаєте ваш прилад через зарядний пристрій до мережі. До приладу підходить практично будь-який зарядний пристрій, який має такий USB-роз'єм, і можете його зарядити. Так відбувається лікування за допомогою приладу Smart Life. Якщо ви придбали прилад Short Wellness Device, все також досить просто. Ви просто вмикаєте кнопку і обираєте кнопкою тою самою, що увімкнути, тільки маленькими короткими рухами вибираєте потрібну вам програму із 120. Трошки довше тримаєте, і прилад запускається, починає працювати. Отож, для того, щоб ознайомитися з тим, як запрограмувати прилад Short Wellness Device, також у нас є інструкція, ви можете з нею також ознайомитися. А ми йдемо далі до другого кроку в нашому супроводі.